Перевантаження – попередня причина обвалу трьох секцій мосту через річку Тересва. На офіційній сторінці агентства відновлення оприлюднили інформацію, що вантажівка з піском вагою понад 45 тонн перевищила допустиму норму у 7 разів, а ще додалася вага легковика. Міст, якому 66 років, аварійний. Жодного разу капітально не ремонтувався. На місці події цілу ніч працювали усі служби. Очільник Закарпатської ОВА у своєму телеграм-каналі доповідає, наразі працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури визначають обсяги ремонту моста. Першочергово надали медичну допомогу постраждалим. Внаслідок події постраждало 5 осіб, серед них 2 дітей та 1 неповнолітня. Одна жінка, вона ж водійка легковика, вона знаходиться у важкому стані, нею зараз опікуються медики. Щодо дітей, то вони значних ушкоджень не зазнали, однак перебувають під наглядом лікарів і у подальшому будуть знаходитися в Тячівській районній лікарні. А водій вантажівки не постраждав. ДСНС розгорнула оперативний штаб. Там працюють рятувальники, дорожники, поліцейські та медики. Проведено засідання на місці оперативного штабу щодо ліквідації наслідків надзвичайної ситуації під головуванням голови ОВА. Було прийнято рішення про встановлення тимчасового мосту. Чи то він буде наплавний, чи механізований, зараз вирішують. Наразі інженери обстежують берегову смугу, аби забезпечити тимчасову переправу для легкових та вантажних машин. А поки рух направлено в об'їзд. Це 35 кілометрів. Діана Левченко, Ірина Ковальчук, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.